пошта презентувала та погасила марки до Дня Збройних Сил України. Нова колекція називається «Зброя перемоги». З кожної продажу, з кожної марочки йде 3 гривні на потреби ЗСУ. Цей випуск він включає в себе техніку перемоги як українських виробників, так і те, що нам наші колеги, друзі з інших країв поставляють. Дуже приємно те, що із 6 марок, які є тут, 3 марки – це зброя саме наша, українська, українського виробництва. Та зброя, яка зробила захід спецпогашення, одним із видатних. Тому що тут є зброя під назвою «Нептун», завдяки якій перша марка з посиланням російського корабля стала національним рухом подальшого створення марок, випуску марок. Автори ескізів марок – художники Олександр і Сергій Харуки. У 2018 році їхня марка «Комахи України» виборола найвищу філателістичну нагороду в світі. Це дуже цікавий випуск. Він продовжує серію випусків поштових марок, яка була започаткована ще кілька років тому. Ми бачили там теж зразки озброєння української армії, яке тоді ще тільки розроблялось. На презентацію і спецпогашення марок прийшли сумські школярі. У нас протягом тижня проходила така акція. Ми сьогодні назбирали вже дуже багато подарунків для наших воїнів. Наші діти робили і свічки. Назбирали ми кошти, здавали макулатуру для того, щоб можна було замовити маскувальні халати. Дякуємо за те, що вони нас захищають кожний день. Кожний день ми живемо тільки за наших ЗСУ. Наша гімназія підготувала для них цукерки та малюнки, дуже багато малюнків. Ось ці 3 обереги підготували наші діти з нашого навчального закладу. Ось така лялька-мотанка, вона буде захищати та допомагати. Ця картина є списом-патроном. Вона намальована, її малювали дітки з нашої школи. І ще у мене є такі браслети. Я бажаю нашим захисникам, щоб вони жили дуже добре, щоб у них все було, і щоб ми скоріше перемогли. Голова сумської військової адміністрації Дмитро Живицький пообіцяв передати подарунки від дітей бійцям Сумщини, яких сьогодні повернули з полону. Анна Книш, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.